придивіться от буквально до образу Богдана Ступки. Це буде вам, так би мовити, наочна художня історія. Тому що те, як я бачу Івана Брюховецького, загалом то непогано зігране Богданом Ступкою, треба сказати. Тобто він його підігнав, так би мовити, під історичні канони. З ним важко посперечатися, тому що Іван Брюховецький – це, так би мовити, такий політик, який вихований руїною. От якщо Петро Дорошенко вихований руїною в сенсі, що треба все налагодити, то безпосередньо Іван Брюховецький вихований в стилі, що треба все як бісовій матері зламати.